Тож, ну нарешті скоро буде це приємне та круте свято. Я обожнюю Новий рік, тому що там я можу приготувати щось велике, смачне та прекрасне. Отож, в мене є гусак, і ми будемо його запікати. Насправді, як завжди, я кажу одне і те саме. Не потрібно вам з цим гусаком нічого робити. Ми лишаємо той ідеальний та прекрасний смак гусака, але обов'язково додамо деяких ароматних ноток. Почнемо з того, що ми візьмемо картоплю та груші. Груші нарізаємо довільними частинами. Ось так, ось так. Завжди використовують яблука, але я подумав, навіщо яблука? Зараз дуже багато груш, і вони також прикольні та смачні. Тому давайте використовувати груші. Отож, взяли груші, порізали. Далі, щоб вони не потемнішали, просто поліємо трішки лимоном. Готово. Далі, лимонна цедра. Або качка, або гуска. Будь-яке м'ясо, яке ви запікаєте, воно повинно мати аромат. Отож, зараз ми будемо просто створювати якомога більше ароматів. Є. Далі картопля. Картоплю просто миємо і все, нарізаємо з такими частинами. Є. Ще трішки тут. Я думаю, нам цього вистачить. І зараз додаємо картоплю до груш. Це буде наша приємна та смачна начинка. Дрібка солі. Є. А також дрібка перцю. А також чесник. Лишаємо на деякий час, нехай всі наші аромати, всі наші приємні запахи просто об'єднаються. Беремо аніс або бад'ян. Трішки. Далі паприка. Червона, негостра паприка. Далі сухий імбир. Ось так. Чорний перець. Ось так. Потім насіння фенхеля. Його можна купити в будь-якому магазині. Обов'язково він потрібен. Далі два чеснички. Тепер пажитник або фенугрек. Це дуже відома спеція в Чехії, але в Україні вона не така розповсюджена. Він змінює повністю смак будь-яких приправ, він робить їх приємними та ніжними. Далі кориця. Все. Тепер ось так, все ретельно змішуємо. Ніжно, ось так. І ножем починаємо все нарізати. Притискаємо, нарізаємо, притискаємо, нарізаємо. Є. Це називається гусятниця. Далі беремо груші. Беремо картоплю і гарно, і ретельно туди вкладаємо. Є. І тепер беремо трішки спецій і ось так вкладаємо. Небагато. Далі ми беремо спецій і ось так ретельно втираємо. Нехай у нас будуть спеції по всьому гусаку. Є. Далі. Лимон. Ось так. Лимончик сюди. А зараз нам треба зробити таку намазочку для того, щоб гусак мав хрумку шкоринку. Для цього я беру соєвий соус. Беру мед. І трішки цукру. Тепер ретельно розмішуємо. І змастили. І тепер відправляємо до духовки. Температура 190 градусів на 40, а можливо на 70 хвилин. А далі нам потрібно зробити один досить незвичний соус для України. Будемо готувати соус на основі цибулі та варення. Небагато цибулі для аромату. Ось так. Є. Олія. У нас є оцет. У нас є вже варення з абрикосів. Цукор. Та перець. Чілі. Нарізали. Небагато. Перекладаємо і обсмажуємо. Смажимо, смажимо, смажимо. Оцет. Яблучний оцет для того, щоб у нас була гарна кислинка. Даємо час, щоб він випарував. Далі. Абрикосове варення. Тепер варення просто розігрівається, поєднується з оцетом, з перцем чілі та цибулею.
і стає прекрасним соусом. 5 хвилин максимум для того, щоб все об'єдналося. Основа для соуса готова. Вона дуже ароматна, дуже ніжна і крута. А тепер ще один важливий продукт, який зробить страву особливо святковою – томатна паста. Густа паста зі стиглих томатів надасть страві яскравого кольору та незабутнього аромату. Тепер ретельно все розмішуємо і нехай тушкується ще 2, максимум 3 хвилини. Подивіться, соус став ось такий густий. А тепер найважче. Потрібно чекати ще цілу годину, поки той гусак приготується. Але нічого страшного, зато потім до мене прийдуть гості, і вони будуть куштувати і скажуть, чи по-чешськи ця страва, чи ні. Ви просто на це подивіться. Дуже ароматно, дуже хрумко, і я впевнений, це буде дуже смачно. Тому беремо соус і йдемо до моїх друзів.